Радіо UA Chicago. Ізраїль завдав удару по об'єкту в Ірані. Про це повідомляє ABC з посиланням на офіційного представника Сполучених Штатів Америки. Раніше сьогодні міністр закордонних справ Ірану Хусейн Амір Абдоллахян попередив, що будь-які воєнні дії проти його країни спровокують негайну відповідь на максимальному рівні. Отож, попередньо вибух пролунав на північний захід від іранського міста Ісфахан. Зазначимо, що Ісфахан – це третє за величиною місто Ірану, де знаходиться завод з виробництва боєприпасів, а також зосереджена ядерна промисловість. Радіо UA Chicago. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.